Вот нас. Вам же сюда. Один, да. Тут усе розбите. Ми якраз спали, то добре, що ще одіялом накриті були. Бо якби не вкриті одіялом, стекло було аж на нас лежало. Дарами отягли. То я, вон, висипали все повністю, бачите, воно все в хаті, вся хата в склі. Ой. Вікно винесене, балкон винесене. Як тривога чи щось, ви укриття спуститися можете? А де тут у нас укриття? У нас тут укриття немає. Це тільки переход. А це тільки в перехід хіба можна зійти. Але я на костелях, поки я зійду тут.